Життя звичайної української дівчини змінилося у січні цього року. Під час обстрілів градами у рідному Маріуполі 12-річна Марина Резнік отримала мінно-осколочну травму хребта з ушкодженням кісткового мозку. Наступні півроку вона провела у лікарнях, спочатку у Маріуполі, потім в Києві. І згадувати той трагічний день дівчинці до сьогодні тяжко. Ви куди прятались? Ти куди ти біжала? Що там було? Ми біжали. Ну, не добіжали. Не спіли ми його відкрити. Когда сказали падать, мы упали, видно, но все одновременно получилось. Я сразу так упала. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні дівчину доставили у вкрай тяжкому стані 25 липня. Медики розпочали підготовку до термінової операції, адже з'ясувалося, що у пацієнтки діафрагмальна грижа та розрив шлунку. Протягом 4 годин хірурги боролися за життя дитини. Була проведена операція на грудній брюшній полості, ушита діафрагма, ушит желудок. І состояние длительное час оставалось крайне тяжелым, потому что, в общем-то, она все это время болеет. И ребенок, конечно же, истощен. И будем говорить, давно болеющий ребенок быстро не выздоравливает. Ну, слава богу, она у нас уже кушает, дренажи удалены, все функционирует. Сравнить состояние ребенка, прибывшего к нам, и сейчас, это два разных человека. Она активна, она улыбается, она кушает. Ну, то есть, слава богу. Слава Богу, все получилось. Все, що ми хотіли, все получилось. Після 2 тижнів інтенсивної терапії та практично цілодобового нагляду і турботи лікарів обласної дитячої лікарні, Маринка вже може самостійно харчуватися і набрала 10 кілограмів. В неї відновилась серцева та дихальна діяльність. Тож за день-два дівчину вже переведуть з реанімації до звичайної палати. Дівчинка, звісно, молодець. Не капризничала, всю терапію вона сприймала як должне, і дійсно в неї сильно очень желание к выздоровлению и к дальнейшему восстановлению. Попереду в Маринки ще тривалий період реабілітації, як в Охмантиті, так і в Трускавці. Однак сьогодні дівчина вже може мріяти про майбутнє, і, зокрема, улюблені танці. Не драма, а життя, як воно є. Івано-Франківські студенти-волонтери зняли соціальну кінострічку для воїнів АТО. Спочатку художній короткий метр мав тривати усього 3 хвилини. Та під час творчого процесу фільм продовжили до 30. Створювали його цілковито на власному ентузіазмі. Бо над усе хотіли показати, що хоч не тримають зброї разом із бійцями на Сході, та все ж тема війни їм не байдужа. Картина називається «Ми». Назва сама за себе говорить, ми не відділяємо себе від країни, від людей. Загалом, якщо нас бомблять на Донбасі, нас бомблять і на Прикарпатті, тому що труни приходять всім. Сюжет про сім'ю, яка ототожнює з собою все українське суспільство, весь наш світ. Тут кожна людина, вона в якусь комірчину маленьку сховалася, звідти хвостик дістала, ну і думає, що все буде добре. І перед ними, як і зараз перед всіма нами, стоїть якийсь вибір, який фільм не намагається сформулювати, але намагається дати на нього якусь відповідь. 5 місяців роботи і нульовий бюджет. Знімали весь фільм в рідному Івано-Франківську. Професійних акторів до участі теж не запрошували. Єдиний – Віталій Заставний. Молодий студент театрального, а разом з тим і волонтер Народної самооборони, зіграв головну роль у стрічці – безіменного солдата. Я спілкувався з дуже багатьма військовими, які там були, які приїхали. І вони мені це все розказували, і я цю всю інформацію збирав і хотів оживити в життя, дати показати на кадр. Тяжко було психологічно, тому що це трошки для мене болюча тема, ось АТО наше. Багато моїх друзів не вернулися звідти. І я хотів один період їхати, але просто не вийшло. Основна аудиторія, для якої, власне, знімали стрічку – це бійці АТО. Тож після прем'єри в Івано-Франківську, яку запланувала на 12 серпня, короткометражку повезуть на Схід. Від Маріуполя до Харкова по лінії розмежування. Мовляв, хочуть влаштувати покази не на 3-й лінії фронту, а безпосередньо на передовій. По словам общественников, в обозримом будущем переселенцам будут предоставлены новые места жительства, где они смогут проживать на постоянной основе. Ведь среди тех, кто сейчас обосновался в санаториях, семьи с инвалидами-колясочниками, люди с заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Это вот самый больной вопрос, который
которые мы думаем решить следующим образом. Либо оставить этих людей пока на вот этот вот переходной период проживать в санаториях, при этом с оплатой частичной компенсации санаториям за счет области, либо снять им квартиры опять-таки с компенсацией. Кроме того, ведется работа по компенсации долгов перед санаториями, в которых проживают вынужденные переселенцы. Сумма долгов растет с каждым днем, и на настоящий момент это уже более 70 миллионов, вот было не так давно, это 77 миллионов, и в месяц, мы уже так рассчитывали, где-то 7 миллионов идет накопление этих долгов. По словам Натальи Уваровой, в данный момент рассматриваются документы, подтверждающие наличие долгов. Затем документацию передадут в Киев, так как возместить ущерб из областного бюджета невозможно. Общественники надеются, что в столице наконец-то решат вопрос с долгами перед одесскими здравницами, а инвалиды-переселенцы смогут обрести жилье. Унікальні речі для допомоги армії. Волонтери запустили в інтернеті благодійний аукціон, кошти з якого підуть на закупівлю бійцям необхідних речей та медикаментів. Серед запропонованих лотів – гітара із автографами музикантів гурту «Козак Систем», яку для доброї справи віддав один із активістів. Господи, храни солдата від куль, від дула автомата, нехай повернеться живим, назло всім ворогам лихим. Ідею перенести аукціон із соцмереж на окремий веб-сайт волонтери виношували вже давно. І таки знайшли ентузіастів, котрі за це взялися та посприяли фінансово. А втілити задум з підписами музикантів допомогла відома акторка Ірма Вітоська. Ірма почала розказувати, що якраз з Європи повернулася група «Козак Систем». І тут прийшла ідея та якби звернутися до групи «Козак Систем», що давайте підпишіть гітару своїм автографом, у зв'язку з тим, що аукціон йде на Європу, і відповідно зразу цю гітару продамо на Європу, а за вилучені кошти, так як нас ми вже практикуємо з Америки і так далі, ми купляємо целокс і кити. Зразу Ірма поїхала на наступний день до Києва, і через два дні вже передали нам гітару з фотографіями, де група «Козак Систем» поставила свої автографи. Відтак волонтери задумали зібрати підписи і від інших українських зірок. І вже невдовзі отримали інструмент з автографом фронтмена гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Окрім гітар на аукціоні, мистецькі роботи вихованців художнього училища. Стати власником одного із лотів можна, виконавши декілька простих кроків. Там вказана ціна, якщо людина ставить більшу ставку, вона її перебуває, там є вказані конкретні терміни, до якої, ну, скільки днів відбувається, можна ставити ставки. Все, останній покуп з перерахування PayPal гроші. І хоч ціни на аукціоні доволі високі, орієнтовані вони передусім на українців діаспори. Волонтери кажуть, ці люди і так постійно допомагають армії, а тепер ще й матимуть взамін чудові речі. За виручені кошти активісти планують купувати целокс і джгути. Якщо вдасться назбирати велику суму, подумають і щодо придбання карет швидкої допомоги на передову. Єдину і найбільшу в Західній Україні картингову трасу у Тернополі протяжністю 800 метрів першими випробували спортсмени з Тернопільщини, Чернівеччини та інших сусідніх областей. Кажуть, тут тренуватися – одне задоволення. Мені нова траса дуже подобається. Вона трохи важка, але якщо деякий час покататись, то можна привикнути і так. Вона дає дуже велике задоволення. Складніше, ніж була, рівна, не пригаєш, не скачеш, не вибиває передачі. Гарна траса. Картингова траса у Тернополі відповідає всім стандартам відповідно до вимог Федерації картингового спорту. Зміни дуже суттєві відбулися, тому що порівняно з тим, що ця траса, можна так сказати, доживала своїх останніх днів, то тепер це сучасна перспективна траса. Картингову трасу відновили без витрат з міського бюджету, а за рахунок інвестора. Це добра співпраця всіх гілок влади та приватного бізнесу, каже Сергій Надал. Ця траса третя по величині в Україні та найбільша в Західному регіоні. Відновлення роботи картингової траси – це є найкращим прикладом співпраці всіх гілок влади. Спільно з бізнесом, це соціальний проект, коли приватний інвестор інвестував сюди приблизно 5 мільйонів гривень. Відбудував, по суті, створив нову картингову трасу, тому що до того часу вона була знищена, не використовувалася за призначенням. Зараз траса функціонує, сьогоднішній
початок заїздів, початок тренувальних змагань є вже початком сертифікації. Власне, зараз ми будемо намагатися протягом місяця-двох зробити сертифікацію для того, щоб в вересні-жовтні провести тут же змагання загальноукраїнського рівня і щоб такі змагання тут стали постійними. В планах міської влади встановити біля картингової траси оглядові трибуни та благоустрій прилеглої території. Додатково тут облаштували і спеціальну територію для змагань з авіамоделювання. По словам Павла Равенко, изначально он планировал учиться играть на аккордеоне, но перед поступлением в музыкальную школу он познакомился с украинским народным инструментом – бандурой, и с тех пор просто влюбился в нее. Это справді доля, потому что я мав, хотел вступать на аккордеон. Я грав на фортепиано, на гитаре, на ударных, там, боже, на чем я тільки не грав. Але справді так доля склалася, що кажу, за 5 днів буквально до вступних іспитів у мене все змінилося. Все змінилося, отак от. Ну и вже я взял в руки инструмент, так и не выпускаю. Вот уже 11 лет Павел совершенствует свое искусство игры на бандуре. По словам музыканта, научиться играть на этом инструменте довольно сложно. Ведь бандура существенно отличается, например, от гитары. Обов'язково ми граємо нігтями. Рідко, коли хто грає, буває пучками. Все ж таки, в першу чергу, граються нігтиками. Тому зараз я без пластмасовий, бо ми ще вдягаємо під свій пластмасовий ніготь. Для того, щоб свої просто не псувати. Два основних – це щіпок і удар. Так що, бо все ж таки, нібито, кажуть, да, що нібито струна, да, ми маємо її щіпати, але цікавий факт, що у нас то удар йде, справді ударом йде об струну. Оскільки прийом у нас який основний йде? Ми ставимо на пучку, виходить струну на пучку, і спризаючи, струна вдаряється об ніготь. Тому цікаво, але справді якоюсь мірою це наш інструмент більш ударний, навіть ніж щіпковий. Є у бандуриста і любима пісня «Ніченька місячна». Він почав виконувати її з самого початку своєї музикальної діяльності. Цю пісню люблять дуже багато. Кожен раз, коли він її виконує на вулиці, збирається багато слухачів. Ніченька місячна, зорна ясна, видно хоч голк збирає. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Представители общественной организации «Интеллектуальный форум», организовавший музыкальный конкурс «Моя незалежная Украина», отмечают, что исполнение песен Павлом Равенко отличается особой проникновенностью. Поддержка тех, кто пропагандирует украинское народное творчество в Одессе, является приоритетом для организации. Він співає такі чудові пісні, що багато відгуків от просто із сльозами на очах однозначно говорять про його і голос, і слово пісенне. Ті пісні, які він співає, це ж хочеться стояти, співати і голос, говорити про те, що ми маємо підспівувати, знаючи слова не тільки відомих українських авторських пісень, а й народних пісень. І це душа